В Uber теперь можно будет заказать велосипед. Корова, берегись! Опаздуємо на велофорум! Чому варто пересідати на екологічний вид транспорту велосипеди? А є у когось насос? О, окаменевшая коровья лепешка. А реально, куди натискати? А как-то веселее говорить? Тому ти не знаєш, чи зіб'ють тебе, чи не зіб'ють на перехресті? Кила. Очень странно. Всем привет! Это влог «Шикуется», где мы каждую неделю поднимаем актуальные для украинцев темы и посещаем интересные социально полезные ивенты. Меня зовут Аня, и я из общественной организации «Дивовижні». А я Мар'яна. Всім доброго ранку. Сьогодні чудовий ранок неділі. Ліжко так круто, що я просто не можу звідси вилізти. Сьогодні ми з Анею розкажемо, чому варто пересідати на екологічний вид транспорту велосипеди, які стають популярними не тільки в Європі, а й ще й тут у нас в Україні. Знаете, меня с сестрой папа еще в детстве научил кататься на велосипеде «Зайка». Но многие только сейчас начинают осваивать эти могучие двухколесные машины. А все потому, что украинцы начали осознавать всю пользу и удобство этого средства передвижения. Але почнемо з порції хороших новин. В Uber теперь можно будет заказать велосипед. Поскольку в мировых столицах дороги в час пик перегружены, то известное приложение будет показывать своим клиентам, где удобнее и комфортнее и дешевле взять на прокат велосипед или самокат. Приложение будет подсказывать, как проще проехать небольшое расстояние велосипедом или общественным транспортом. Не, ну а что? Мудрый подход. Стильно, модно, молодежно и экологично. Надеемся, и у нас такой сервис скоро появится. Ты бы воспользовался такой альтернативой обычному такси, если бы это было бы удобно и уместно. Ну, естественно, если ты не опаздываешь в аэропорт с кучей чемоданов. Кто-кто, а я бы воспользовалась. Марьяна, что скажешь? Дай, граба. Анечка, привіт! Щоб збадьоритися зранку, не обов'язково пити каву, можна взяти велосипед і проїхатися ним на роботу. В Києві не так давно з'явився прокат велосипедів Nextbike, який прийшов до нас з-за кордону. І, до речі, скоро він з'явиться в Харкові. Ви можете орендувати велосипед приблизно за 30 гривень 30 хвилин, але це буде ще значно дешевше, якщо ви орендуєте його на місяць. Ой, недорого, близько 200 гривень на місяць. Якщо вам хочеться подивитися на тест-драйв цього сервісу, скажіть нам про це в коментарях, і ми обов'язково знімемо про це випуск. В общем, мы с рюкзачком заправились кофе и энергией и поедем в Краматорск, чтобы показать вам, как проходит Восточный велофорум. Для того, щоб не бути небезпекою для всіх учасників руху, я вирішила піти на майстер-клас про безпечний рух на велосипеді і обов'язково кажу щось цікавеньке. Натискайте на цей дзвоник отут під нашим відео, він буде вам розповідати, коли приходять наші нові відео на каналі. Дин-дин-дин-дин. Привет, Краматорск! Один из самых крупных городов на Донбассе, между прочим. Нам очень повезло. Сегодня день города. И жители Краматорска празднуют 150 годиков как-никак. А еще сегодня Всемирный день без авто. У меня как раз нет машины. Вот это и отпразднуем. Пойдемте на велофорум. Ну що, друзі, я вам сьогодні розповідала про Nextbike, я його знайшла, дивіться, це станція, де можна байк орендувати, ну і, власне, повернути. Що для цього потрібно зробити? Потрібно встановити спеціальну програму на телефоні. Програму можна скачати за цим штрих-кодом. Берете телефон, заходите в цю програму, виводите номер цього велосипеду, натискаєте «Rent a Bike», розблоковується оця штука, і у вас з'являється можливість на ньому їздити. Ла-ла! С чего начать велошколу?
велошколу? Ну, в принципе, желание. Каждый, любой человек может провести свою велошколу благодаря тем же материалам, которые у нас на сайте есть в абсолютно свободном доступе. Образование никакое не нужно. Что касается удостоверения, но если у вас есть водительские права, это будет вам плюсом, потому что у вас есть уже какая-то база, которой вы можете пользоваться. Вы должны быть активным пользователем велосипеда и двигаться по дорогам самостоятельно. Ти можеш отримати велопрова, якщо правильно відповісиш хоча б на 9 з 10 питань. Ні, навіть візуально. Права ти, на жаль, не отримаєш. І тобі так само. Кстати, учеными, и не только британскими, уже давным-давно доказано, что покатухи на велосипеде – это отличный способ снизить уровень стресса. Это почти как медитация. Ты едешь, концентрируешься на движении, скорости ветра, на своем дыхании, и невольно все просто улетает из твоей головы, какой бы хаос вокруг ни был. А еще в мозг поступает больше кислорода. А є в когось насос? Їхати в правій крайній смузі, якомога правіше. Показувати їм, що ви маєте, куди ви їдете. Так, жовта футболка, жилет світловідбиваючий. Скорее всего, думая о Краматорске, вы думаете про всякие бесконечные заводы, машиностроение, промышленность. Если копнуть глубже, то этот город хранит в себе красивые и очень необычные места. Всего в 20 километрах от Краматорска есть удивительный ландшафтный парк. Здесь и меловые горы, и окаменевшие араукари, которые, между прочим, больше 200 миллионов лет. О, окаменевшая коровья лепешка. Как вы думаете, сколько ей лет? Корова! Корова, берегись! Опаздываем на велофорум! Велосипедисти вже давним-давно стали повноцінними учасниками дорожнього руху. І велосипеди мають підпорядковуватися загальним правилам дорожнього руху. Я знаходжусь в школі, яка ділиться своїми знаннями з приводу правил дорожнього руху для велосипедистів. Зараз ми поїдемо разом з велосипедистами Подолом. І я покажу вам, які правила дорожнього руху потрібно дотримуватися велосипедистам. Дуже важливо їхати з шоломом. І якщо у вас є така маєчка, Яскрава жовтенька. це теж буде дуже корисно для учасників дорожнього руху. Нічого. У велосипедів є купа переваг. Одна з них полягає в тому, що аеробні навантаження рулять. І коли ви рухаєтесь на велосипеді, у вас зміцнюється серцево-судинна система і не тільки. Але якщо у вас є проблеми з хребтом, з суглобами і інші, вам краще проконсультуватися у лікаря перед тим, як ви сядете на цього шикарного друга. Друзья, ну что, велофорум становится все велосипеднее и велосипедней. Сейчас уже вот-вот начнется велопарад. Just funk you up. Funk you up.
проедем 6 километров, чтобы показать, что велосипедисты тоже полноценные участники дорожного движения. Ребенку 2,5 года, ну, ездит с 10 месяцев. Да, велосипедист из меня, конечно, такой себе. Но эти выходные в Краматорске показали, что велосипед, он не только экологичный, прикольный, удобный транспорт, но он еще и может объединять людей. З вами також була Мар'яна. Сьогодні ми з Анею розповідали, чому варто пересідати на двохколісного залізного друга велосипед. І я сподіваюся, що якщо ти на ньому ще не їздив, то ти поросилиш свій страх і пересядеш. А підписуйся на наш канал, далі буде купа класних новин. Ми тебе чекаємо. А я поїхала поки на велику далі.